Шановні колеги, я як автор цього законопроекту підтверджу позицію фракції «Народний фронт» з тим, що ми будемо голосувати всією фракцією за цей законопроект. Тому що цей законопроект і ця сума, яку ми зараз розподіляємо, 13 мільярдів гривень, це черговий доказ, що той курс, який було взяти 3 роки назад урядом Арсенія Яценюка, він був правильний. Ми відгорнули туди економічний дефолт нашої країни. Так приймали непопулярні рішення, але які були вкрай потрібні нашій державі. І тепер ми маємо можливість, отримавши додаткові надходження до бюджету, розподіляти їх. Не складати, а розподіляти. Хочу ще раз нагадати, 7,6 мільярдів гривень на субсидії. Систему субсидій було запроваджено урядом Арсенія Яценюка. І дякую прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, який продовжує економічну політику, яку було розпочато нами з вами. Друге, саме головне, ми зараз повинні підтримати наші громади. Проводимо вибори в об'єднаних територіальних громадах. І чергове 1,1 мільярд гривень на підтримку соціально-економічного розвитку наших громад. Наступне. Ми повинні проголосувати для того, щоб виділити понад 200 мільйонів гривень на лікування за кордоном, в тому числі наших дітей, які потребують конче. Наступне. Ми повинні профінансувати і збільшення зарплатні, і продовження реформи Національної поліції, яку було розпочато міністром Арсеном Аваковим. Я вважаю, що кожен в цьому залі повинен проголосувати за такий розподіл грошей. А хочу зауважити, що вислухавши черговий плач Ярославни попереднього виступаючого, можу нагадати, що жодного разу ця фракція не голосувала за проект бюджету на кожен рік. Але як вони ратують за громади, як вони ратують за соціально вразливі версії населення, ми всі бачимо. Тому ще раз всіх запрошую проголосувати за. Дякую.